ночами. Доброе. Как мне надо нарушать? Давайте по порядку. Что-что? Давайте по порядку. Мы едем, знаете, там, знаете, рух прямо. Неси мне правила дорожного руха. А что? Я вас сейчас научу. Ну як, чого? Ну давайте мені правила дорожнього руху. Є у вас правила дорожнього руху? Є. Несіть сюди. Ну, я... ну несіть. А що ви хочете розказати, що ми нарушали? Так, хорошо. Ви... Ну в мене є, або дивіться. Де це таке написано, що в нас должні бути? В мене є. Шутник. Що ми нарушили? Ви сначала спустя. Коля, що ти будеш розказувати, якщо він не знає, що ми нарушили? Я зараз знайду, що, знає, що, шо, шо інспектор підозріває, що я нарушив. Ну так, Коля, ну ти ж не підказує йому. Не буду, хорошо. Хорошо, що ми нарушили, розкажи. Пункт правил 4.4. Не зайди, будь ласка, мені в обличчя, бо я, теж, я можу теж просвітити. Коля, ну да, я просвічу. Подождіть, я вас попередив. Попередительне посвящення вверх. Давай, я буду держать, а ты как бы общаешься. У них глаза аж правильно. Ну, так само, как вы не свечу. Я вам свечу, на автомат, я вам тоже так не свечу. Вон 4, что? 4. Я просто не свети. Все нормально. Киля. Что я порушу, скажи? 4.2. Мы сейчас возьмем правила дорожного руху и разберемся. Можно по-подробному. 4.2. Пешеходы, переносящие громоздкие предметы. Или лица. Чего вы нас остановили? 4.2 це про пішоходів. Що? 4.2 про пішоходів. Ви зі слухом у вас нормально? 4.4 я взагалі говорю. А, 4.4, давай. 4.4. Течение темное время суток и в условиях недостаточной видимости. Пешеходы, движущиеся по проезжей части. 4.4 знак. А, знак 4.4. Слухайте. То вимогу знаку, наверное. Ви, мій друже, знак, я ж вам казав. Да? 4-4. Краще чути буде. Движение прямо или направо? Ну. Так що ну? Ну так а який там знак висить? Ви спросили, остановили нас спросити, який я знак висить? Я вам говорю, що ви повинні були знати, що там висить пункт правил 4-4. Там не може висить пункт правил 4-4. Знак висить. Де? На перехресті. На якому? Ну тому що ви здійснили поворот ліворуч. Ну нема знаку. Немає там ніякого знаку. Прийдемо, подивимося? Давайте пройдемо. Пройдемо далі. Пройдете. Можете проїхати, я подивлюся. З вами. І снімете мені. Сідайте. Сідайте з нами. А чи я должен? А за що вам ще? Ну пока. Чи я должен сюди до вас? Давайте разом приїдемо, подивимося знаку. Немає там знаку. Немає там знака 4-4. А якщо є? Немає. А якщо є? Штрафте мене? То ви просто не уважні. Оформите мене. Просто ви не уважні тоді. Як ні? Ні. Просто ви чотирьох навіть не дивилися, які там знак висить. Ми поїхали разом, подивимось. Я, мені не треба їхати, я знаю, що він там висить. Дивіться, ви кажете, движення, ви кажете, нарушили знак 4-4. Він називається «Движення прямо или направо». Що іменно ми нарушили? Ми здійснили поворот ліворуч. Ну тут не написано, що запрещено. Це наказовий знак. Він же ж наказує. Що він наказує? Ну він же не забороняє. 4-4, все? Да, де він там такий висить? Це не інформаційно вказівник. Там нема знака 4-4. Це ви так думаєте? Я бачу. Я як водій я керуюсь дорожніми знаками. Там такого знаку немає. Якщо ви керувалися, то ви б не повертали, не здійснили поворот ліворуч. Де ми здійснили поворот ліворуч? На перехресті, де висить знак. На якому? Там, де ви здійснили поворот ліворуч. Ну, там давайте, давайте ще з'їжджу. З'їздіть. І скажіть там вас на камеру, так. Да. І... Тільки ви не тікаєте. Я не тікаю. А ми нікуди не тікаємо. Ви подивитесь, у мене добре? Місце дислокації. Все. Так нехай покаже, де він. Може він думає, ми, да? Ми десь отлично. Там борщеговки колись повертали наліво. На весь екран. Ви так не наклоняєте, за що? Ти поїдеш, а він тобі скаже, ні, не там. Як це не там? На якому перехресті? Ви ось проїдьте, де трамвай Ніколії. Отам, де ви здійснили поворот ліворуч. З двох сторон, що із сторони вокзала і отсюди висять знаки. Поїхали разом, подивимось. Ну ми вийдемо. Я не втічу, ви зніміть на камеру. Так, є ж, ви не втічете, тут до вашого полка їхати буквально 3 минути. Куди ви нахрен втічете? У мене місце дислокації тут. Чого ви приїдете на 7 часов у мене? Поїхали з'їздом. Ні, так поїхали разом, покажете той знак. Там немає такого знака, як ви кажете, 4-4. Ви коли заступали на
смену. Да. Ви той знак бачили? Да. Ви приїхали, подивилися уважно, да, там висить той знак, так? Висить той знак. 4-4. 4-4. З двох сторон. З яких двох сторон? З двох сторон. Він висить. До перекрестя 4 сторони. Откуда ви здійснили поворот, там дві сторони. Що ми з двох сторон їхали чи що? Ні, ви виїжджали на перекрестя, там висить знак. А куди нам можна було їхати? Там висить знак 4-2, несуществуючий. Який 4-2? Отакий, рух 4-2. Тільки прямо, тобто направо. 4-4 там висить. 4-2. 4-4. 4-2 висить. Від вокзалу, ми оттуда їхали. Ну то 4-2, який там знак висить? Ну тільки направо. Ну а ви куди повернули? Прямо. Ну. Що ну? Ну так а який це знак? Так він не существує. Як це не существує? Ну от як существує, тільки наоборот. Поїдемо подивимося разом. Так, а як це 4-2 не существує? В тому виді, як він там висить. В тому виді? Да. А що з ним? А що з ним? Зараз вам розкажемо, що з ним. І покажемо. Що, не в трезвому виді висить? Не в трезвому виді висить. Не в трезвому виді, так, висить. Так само, як пункт правил 4-2 висить. Ви знаєте, що правила дорожнього руху змінювалися останній раз коли? Коли? В 13-му году. 15 апреля. А? 15 апреля. 13 года, да. Так я вам расскажу, что той знак, він цим изменам 15 апреля. И вот мне. Так а что с этим знаком? Вот смотрите, бачите? 4-2. Можете посветить, пожалуйста. Да, можем. 4-2, бачите? Вот сюда він, 4-2. Рух тільки направо. А там висить отакий тільки перевернутий. Ну, да, перевернутий. Ага, так, а такого знака немає. Ну, так там 400 метрів перед. А це ваша обов'язаність. Ви на маршруті патрулювання в кінці зміни повинні написати в рапорті, де встановлені такі знаки, де не працюють світлофори. Це ваша обов'язаність. Я що вас запитав? Ми передаємо. Ви проїхали, подивилися. Ви сказали нам взагалі, що там висить 4-4. 4-4 отсюда висить. От якого отсюда? З проспекту Побєди. Так ми їхали з вокзалу, може там з проспекту Побєди висить щось. Ну з проспекту Побєди висить 4-4. Так ми їхали від вокзалу. Так я різниця, з вокзалу також висить. Також порушено. То ми поїхали подивимося, хлопці. Це знака немов правила дорожнього руху, які там висить. Тому що ви розводите тут людей. Воно немає правила дорожнього руху. Тому що старі там знаки висять. Ну так вони не дійні. Так це наша вина? А що, моя вина? Моя вина? Що думаєте, ніхто не писав ді рапорта? Ви ж на 13-му году здавали на посвідчення, ви ж опитний водій. Подождіть, хорошо, так ви що, скажете, що ми нарушили несуществуючий знак? Ні, так я вам зараз не говорю, що... Ну як це несуществує? Ми тільки що дійшли до висновка, що він не существує по цим правилам, які діють. От завдяки вам я напишу ще один рапорт. Думаєте, інспектора не писали по поводу цього знання? Я не знаю, що ви там писали. Там рапорту вже така стопка. Ви нас зупинили по знаку. Я ще один напишу. Ще один напишу, що не существує, да, знати, висить на перекресті. Ви мені об'ясніть, чого ви зупинили автомобіль і пред'являєте... Що пред'являєте? Ну, що ми порушили вимогу знаку, який не существує. Ну, не так, як ви говорите, що розводимо людей. А як? Як це? Розводять десь в ЗАГСах. Що значить, где-то? Десь в ЗАГСах. Розводять либо в ЗАГСах. В ЗАГСах бракують. Либо в судах. Так, теж розводять. Брачують. В суді розводять. То вже рішення суду. Это решение суда. Ну, хорошо, печать как вы оцениваете свои действия? Вот вы нам предъявили то, что мы нарушили требования знака, которого не существует. Что ваши действия? Это вы не знаете поразмовляти, так? А при чем поразмовляти? Ну, дивіться, сейчас вы начали на меня класть протокол. На знак, якого не существует. Называется развод. Мы что, протокол завели? Мы что, складываем протокол на вас? Чи вам сказали, чтобы протокол на вас складывали? Ну, я запомнил. Скажіть, будь ласка. Мене інспектор зупинив і сказав, що я не порушу правила дорожньої рухи, а саме знак 4-4. Там такого немає. Там ви такого, висновка, там такого що немає там 4-2, знаку, якого теж не существує. Що з вами робити? З нами що робити? Давайте автомат. Що? Автомат? Подивимося хоч. Легко. Ну давайте. Легко. Так а що ви? Автомат хоче. Хоч погладить. Хочуть автомат. Реально, от що з вами робити? В смислі, що з нами робити? Місті, що з нами? А що з вами робити? З нами ви нічого не можете зробити. Ну, а ви що з нами можете зробити? Ну ми можемо пожалуватися в прокуратуру. Ну так жалуйтесь. А це так вам все одно. Цільове відпрацювання міста Києва, операція «Зброя-вибухівка». І що? Проводиться.
Причем тут мы... А знак тоді почув. В смысле? Можете в прокуратуре? В смысле? Можете на подах Хмельницькій 34 подъехать, управление ГАІ. Так ви ж не такого не сказали, коли нас зупинили. Коли ми вияснили, що ви нас розводите, не существуючи знак. Хто вас розводить? Я що сказав, що я вас розвожу. Вам вже сказали, де розводять. Добре, ваші дії, ви не зупинили, ваші дії. Ну, знака того не мені. Знака немає, звідки я не бігаю. Ваші дії? Мої дії? Так. Да. То вам пожелаю щасливої дороги. Вибачиться. Вибачаюся. Щасливої дороги. Ну, от вони питають, що з вами робити. Ну, вибачте за безпричинну зупинку. Ваші ж права, ви ж хочете в прокуратуру. Пишіть прокуратуру. А при чому тут? Я... Ну як ви не можете... Це ж було питання. Ви ж буваєте у людей, питають, ну що будемо робити, протокол чи прогнозовувати? Я не питаю. Зразу протокол, так? Якщо чоловік нарушив, є фото, відео, докази, я б составляю адміністративний протокол. Ви злодяйте. Не хотів, щоб я вам попався. Всі як тітка. Все, їжджайте.